збентежений тим, що Гройсман відсвяткував свої уродини вдома. 40 одночасно, років. Одночасно він збентежений тим, що президент поїхав на Мальдіви. Лірчуко, я не збентежений абсолютно. Отже, я вважаю, зараз ми нормально. Почуємо алгоритм, як треба поводитися, коли зима на дворі, у тебе є певний... Послухай, справа не в тому, що зима на дворі. Справа в тому, що ми з вами дізналися, що наш прем'єр-міністр відсвяткував уродини Миколі 40 років. В нас є традиція, ми люди зі своїми забобонами українці. У нас купа правил, традицій, ритуалів і так далі. В цьому сенсі ми, можливо, можемо дати фору навіть якимось там африканським племенам. Ми знаємо всі з вами, що 40 років, особливо це стосується чоловіків, не святкуються. Так. Я свій сороковник просто прогуляв, за мною друзі бігали, ну давай, ну де і що. Я знаю, що не можна. Так, а чому не можна святкувати 40 років? Не знаю. Повідомляємо. Цифра 40 зв'язана з многими важними для християн событиями. 40 дней длился всемирный потоп. Не можно. 40 лет еврейский народ был вынужден бродить по пустыне. 40 дней после смерти Иисус вознесся на небо. 40 дней Иисус находился после своего крещения в пустыне. Ну и так далее. Ця цифра 40 для нас, християн, вона... Сакраментально. Так, сакраментально, вы разумеете. 40-40, пам'ятаєте, навіть є така організація в Росії, які борються за моральні цінності християнські і так далі. Мені дивно, чому ніхто нашому прем'єр-міністру не натякнув, що так, це ж і святкувати свій 40-річний ювілей у сімейному навіть так, колі не варто. Так, він не святкував. Просто до нього позвонили журналісти, кажуть, а що ви на свій день народження? Він каже, я сидів вдома, дружина зробила чай, дочка показала свій інстаграм. А вони зафіксували, відсвяткував. Розумієш? Ну, треба ж якось розганяти. Ну, так чи інакше... мене завантажився комп'ютер. Зараз зрадоньки нам знов на лопаті підкине Лірчук. Наступна інформація стосується нашого з вами, можливо, найближчого майбутнього. В Україні потрібно створити антикорупційний фонд. Ми ж з вами боремось з корупцією. Ми знаємо, що в нас не тільки проблема із цифрою 40, в нас проблема взагалі з цифрами. В Україні потрібно створити антикорупційний фонд, гроші з якого пішли б особам, які здавали б корупціонерів. Про це заявив таку ініціативу на своїй сторінці Facebook, озвучив спікер Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. Андрій Лисенко скаже, що потрібно от якісь, розумієш, напевно, якісь телефони спеціальні, гарячі лінії, куди б ми могли з вами при потребі одразу і стукануть. Ну, це називається стукануть. За великим рахунком. А платить будуть за це? Ну, звичайно. Ой, прекрасно. Відсоток прекрасна якийсь. Практика. В залежності від суми, яка роялті там фігурувала. Роялті від тих хабарів, які ми, так би мовити, здамо. Справа в тім, що для нас будь-який телефонний дзвінок з метою повідомити про іншу особу сприймається як донос, кляуза, анонімка і так далі. Здебільшого люди в таких випадках не хочуть повідомляти своїх прізвищ та імен. Ну, з тих, хто телефонує і на когось там. Проте тут така ситуація, якщо все ж таки ми влаштуємо таку гарячу лінію, там потрібно ж буде давати свої координати. Я такий-то, такий-то. Повідомляю, що Юлія Бурковська при виконанні своїх безпосередніх там службових обов'язків, працюючи на каналі ОБОС-ТВ, взяла хабаря у розмірі чи там в КГ, в грамах, а це стосується тільки телебачення, чи якщо я на вихідних це всіх вичислила стосується. Лікарку і запросила слухай, її до себе додому. Я в даному випадку стукач буду, якщо на тебе стукану? Ми назвемо це інтелігентно якось менеджер з комунікації. Насправді це називається громадянська позиція. Проявити свою громадянську позицію. Там у їхніх Європах розвинутих, у Сполучених Штатах, прояви громадянської позиції навпаки стимулюються, і в них це не стукачество. Якщо ти побачив, що хтось попереду тебе їде із цієї машини, хтось кинув недопалок на дорогу, ти одразу фіксуєш номер, телефонуєш поліцію. Це так, але це коли стосується незнайомих людей. А що стосується твоїх колег, і навіть оці всі поліцейські серіали, вони ж просто бовваніють цими прикладами, коли серце розривається, не можу там на колегу настучати, але обов'язок кличе, і вони йдуть і стучать. Ну, це якось менше елегантно виглядає, погодьтесь. Ми періодично просто, це знову ж таки притаманно нам, захоплюємось в таких випадках. Якщо нам тільки дати можливість отак от повідомляти на своїх близьких, знайомих, ми одразу починаємо народжувати павліків морозових, ти розумієш? І якщо свого часу там хтось згадує репресії Сталіна, Гітлера і так далі, особливо Сталіна. Якщо Сталін був усьому винен, то постає питання довлатовське. А хто ж написав 5 мільйонів анонімок, ви розумієте? Знаєш, тому нам, можливо, все ж таки потрібно боротися з корупцією старими дідівськими способами і методами. Без того, щоб дозволяти нашим співвітчизникам за певним номером телефону. Алло!
Ой, Саша. Это полиция? Ой, ну, слухай, я вчора буквально дивилася «Меч короля Артура». І там була така прекрасна фраза. Там оцей Джуд Лоу, який несе в собі естетику і диктатуру уже в потрій стрічці. От, значить, він дізнався, що зріс уже пацанчик, оцей Артур, да? І треба ж його вичислити і якось знешкодити. Так от він каже своєму силовику головному. Каже, так, слухай, ну що, як у тебе там справа? Він каже, все чудово. У нас розлога мережа оцих інформаторів, і ми їм всім дуже гарно платимо за доноси. От, смотри, розумієш? Дивись. Засаднича фундаментальна штука. Так, платити дивись. За доноси. Андрій Лисенко, чия ініціатива зараз обговорюється в соцмережах і не тільки, і в нас на порталі обозреватель.com, сказав наступне. Якщо створити смішних таємних агентів, створити антикорупційний фонд, то небайдужі люди і просто, сказав він, зацікавлені стукачі за помірну винагороду здадуть із залізобетонною фактурою всіх корупціонерів. Беріть в доларах. Мене цікавить зацікавлений стукач. Це хто? Покажіть його. Поговоримо про це за пару хвилин.